Несанкціонованих рубок закарпатського лісу на 6 мільйонів гривень. Такі дані за перше півріччя 2017-го під час брифінгу повідомив очільник лісової галузі області Валерій Мурга. Наразі найбільше випадків таких рубок у Ясінянському лісомисливському господарстві – 20, Тячівському – 13, Великоберезнянському – 14, Перечинському – 30. До суду передано 36 справ, наразі 15 з них вже розглянуто. І згідно рішення суду накладено стягнень на 266 тисяч гривень. Біля 4 тисяч самовільної рубки, незаконної рубки було у першому півріччі 2016 року. Наразі є, ну, цифра немала, вона ще є, але вона відчутно зменшилася у порівнянні з тим періодом, це 1142 кубометри. Це практично 116 випадків, всі матеріали передані в правоохоронні органи. Понесли покарання 50 представників лісової охорони, 3 з них звільнені з роботи, по одному порушена кримінальна справа. По браконьєрству на сьогодні є поки що тільки одна кримінальна справа, де в принципі на розгляді є і лісова охорона, це по Рахівському району, зараз йде процес розслідування. Підняли також і обговорювану в мережах тему поширення африканської чуми свиней. Лісівники повідомляють, відстріл диких кабанів у лісовому фонді Закарпаття розпочали 15 серпня. Уже сформовано понад 50 бригад. Наразі проведено відстріл 7 диких кабанів, а експертизу проведено тільки однієї тварини. Усі відомості будуть оприлюднені згодом. В кожному районі є сформовані бригади. Бригаду очолює головний ветеринарний інспектор, так само представник Національної поліції, представник органу місцевого самоврядування, мисливці, єгера і обов'язково лісова охорона, на території якого обходу проводиться полювання і депопулізація диких тварин. У першу чергу ми проводимо відстріл в тих місцях, де було зосереджено очаг виявлення африканської чуми. Це 3-кілометрова зона. І після цього, коли ми отримаємо аналізи з Львівської лабораторії, коли будуть результати, тоді ми будемо приймати рішення. І комісія буде приймати рішення проводити далі відстріл, якщо є виявлено, чи зупиняти його, якщо не підтвердяться ці випадки. Ефективним методом контролю за природними ресурсами і їх використанням стали камери відеоспостереження. Вони є у всіх лісових господарствах області. Загалом встановлено понад 100. Найбільше ж камери в Рахівському, Великобичківському, Ясінянському, Брусторянському, Міжгірському та Ужгородському лісових господарствах. За 2017 рік обласні лісівники висадили більше 10 мільйонів саджанців, тобто на одного закарпатця припадає 7 дерев.